В Одесі продовжують відкривати масові вакцинальні майданчики проти коронавірусу. Цими вихідними таких у місті буде три – торгові центри «Мегадом» на Толбухіна, «Фонтан Скай» на Середньофонтанській, а також 15-та школа на Кримській. Після перевірки також планують долучити торговий центр «Рів'єра» та місто Ізмаїл. Великі міста наші готуватися до таких розгорнутих масових вакцинацій, тому що вакцина буде, зайде і програма «Дія» сьогодні працює. Ми на сьогодні маємо вже 27 тисяч бажаючих, хто зареєстровані. Тому віднесіться всі дуже серйозно. Все ж таки вакцинація є перше, що нам сьогодні потрібно. На одному такому майданчику зможуть вакцинувати до 300 людей. Щеплення робитимуть вакциною CoronaVac. Щоб її отримати, необхідно попередньо зареєструватись у додатку «Дія». Це допоможе уникнути великих черг. Вам определять конкретне час, і ви тоді не будете стояти в черзі. Ви прийдете на те час, яке вам обозначили. Ну, для цього і существують ці записи. Центри вакцинації працюватимуть з 9 ранки до 5 вечора. Отримати щеплення зможе кожен бажаючий, втім, пріоритет надаватимуть літнім людям та особам з хронічними захворюваннями. Вакцина CoronaVac. Її достатньому кількості, її завезли. Перша партія CoronaVac зайшла 7200 доз, зараз зайшло 27 тисяч доз. Наразі медики реєструють зниження рівня захворюваності на ковід. Якщо декілька місяців тому щодоби фіксували до 1000 хворих, то зараз до сотні нових випадків. До Одеси завітав заступник міністра охорони здоров'я, який зазначив, що з 1 липня в Україні запустять електронні сертифікати вакцинації, які будуть діяти в тому числі і на території Євросоюзу. Вся інформація, яка зберігається в системі eHealth, при проведенні відповідного щеплення, вона має бути доступною для того, щоб потім підтвердити факт самої вакцинації. Для необхідності виїзду за кордон ми вже з Європейським Союзом обмінялися відповідними ключами доступу, і там на кордоні наші сертифікати будуть перевірятися. Для виїзду за кордон не обов'язково бути щепленим. Досить буде ПЛР-тесту та інформації про те, що людина перехворіла. Ці дані будуть зберігатися у системі eHealth до 180 днів. Крім того, сертифікати будуть використовуватися і на території України через додаток «Дія». У разі спалаху четвертої хвилі до роботи допускатимуть ті колективи, які матимуть такі сертифікати з інформацією, чи був працівник раніше вакцинований та чи вже перехворів. Вікторія Сенько, Андрій Колодій, телеканал «Медіаінформ».